Від отриманих травм помер на місці. У калоші під колесами автівки загинув чоловік. Аварія трапилася о 21:40. У темному одязі пішохід перебував на проїжджій частині дороги. Саме в цей момент передньою частиною автомобіля на нього наїхав 36-річний водій Audi. Наразі правоохоронці встановлюють особу загиблого. Загиблому на вигляд близько 45 років, був одягнутий у чорну куртку та чорні штани, синю футболку, взуття коричневого кольору та кепку темно-синього кольору. Поліція звертається з проханням до громадян, яким відома будь-яка інформація щодо особи загиблого, повідомити на лінію 102. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Аварія з потерпілими трапилась в селі Рожнів. Там зіткнулись два легковики. Водіїв з травмами доставили до лікарні. За кермом вони були тверезі. Ще одне ДТП відбулося цього ж дня близько 17 години в селі Чорний Потік, що на Двинянському районі. На місці події правоохоронці з'ясували, що 38-річний скутерист допустив зіткнення із мотоциклом. Останнім керував місцевий мешканець 2007 року народження. Обох водіїв доставили до медичного закладу, у них відібрано кров на стан алкогольного сп'яніння. За фактами дорожньо-транспортних пригод поліцейські розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху не порушувати ПДР. Зокрема, обирати безпечну швидкість руху, не порушувати правила обгону та уникати ризикованих маневрувань. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.